Добрий вечір. Запрошую вас під абажур. Ми працюємо у прямому ефірі. Сьогодні 6 грудня, День Збройних Сил України. Вітаю і дякую. Дякую усім військовим за мужність і силу, за те, що ми живемо отут мирно, за те, що ми спимо спокійно, за те, що ми виховуємо дітей, ходимо на роботу, розважаємося. Звичайно, я вірю в перемогу і в те, що ми на своїй землі, ми обов'язково переможемо російського окупанта. А ще світла пам'ять тим, хто поклав своє життя за вільну Україну. Сьогодні мова піде про тих людей, які пліч-опліч ідуть з нашими військовими, які пліч-опліч ідуть з українською армією. Це, знаєте, це такі кур'єри між народом України і між українською армією. Таке джерело добра і благодійності. Я гадаю, що ви вже здогадалися, про кого піде мова. Це волонтери. І сьогоднішній вечір під абажуром ми проведемо з волонтеркою Тетяною Юзепчук. Вона є головою правління благодійного фонду «Подих надії нації». Добрий вечір, Тетянко. Доброго вечора. Рада бачити тебе. Навзаєм. Ти знаєш, коли я тобі зателефонувала десь на тому тижні та, і запропонувала ефір, так. Але сказала, що в зв'язку з тим, що у нас програма під абажуром от саме в той день, коли є Міжнародний день волонтера, тобто вчора, так. У нас того ефіру немає, але ми з тобою будемо зустрічатися у День Збройних Сил України, пам'ятаєш? Так. Та? А ти мені сказала, та то все одно. Чому? Ну, тому що насправді я і військові – це для мене одне ціле, волонтерство насправді в моєму житті з'явилося в зв'язку з змінами в нашій країні, саме, ну, звичайно, в період там не війни, але вже потім перейшло, коли була, почалася нас війна, тому для мене військові – це щось моє, щось моє рідне, я їх дуже всіх поважаю, люблю, ціню, вітаю сьогодні з цим святом, тому що мене сьогодні, мене вітали вчора, як в день народження. Я всім... А ти знаєш, я навіть тут думаю, ну, мабуть, щось є звище, тому що День волонтера 5 грудня, а День Збройних Сил України так. 6 грудня, от і тут навіть оцей зв'язок. Ну, щось Господь чимось пов'язав, напевно, тому що навіть коли там вчора було заходи сьогодні, всі говорили про те, що ці дні вони переплітаються. І коли вчора мені військові телефонували, а сьогодні телефоную я військовим, вони вітають мене, я вітаю сьогодні їх, ми навзаєм перемінюємося гарними позитивними словами. І коли телефонуєш із дружинам загиблих, деяким там, ну я не можу сказати там всім, звичайно, я не встигла позвонити, когось бачила, комусь дзвониш. І багато чого хочеться сказати, деколи просто дуже важко знайти слова, але я завжди кажу дякую, що ви робите те, що ви робите. Дякую, що ви є, і дякую, обіймаю, ви найкращі, і ми вас любимо, поважаємо, чекаємо з перемогою і обов'язково живими. Тому що дуже важливо для кожної матері, для кожної дружини, для кожної дитини дочекатися свого батька, свою матір живою з війни. Це на сьогодні... Найголовніше. Ну, буденність нашого часу, на жаль, і найголовніше для кожного з нас. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете з нами спілкуватися. Ви можете передавати свої вітання нашим військовим. Ви можете передавати свої вітання Тетяні, гості моєї у студії. Ви можете ставити свої запитання. Спілкуйтеся з нами, будь ласка, телефони ви будете бачити на екрані. Танюш, знаю про те, що волонтерство в твоєму житті з'явилося, ну, під час, особисто ти, я маю на увазі, коли перейшла саме на цю ниву, це під час ще Революції Гідності. Ну, тоді... Так, звичайно, так? Це відбулося саме в цей період, коли мені, я прийшла перші вечори, коли я прийшла на Майдан. Насправді, я ще дуже мало орієнтувалася, хто є хто, для чого туди прийшов. Але все ж ти чимось була змотивована. Я відчула, ну, це був за покликом я свого серця. Прийшла туди, насправді, мені було дуже цікаво. Я завжди жила, ну, якби... Активно, в принципі, зі школи, мені завжди було цікаво, що відбувається навколо. І в той момент, коли я прийшла перші вечори, я вже зрозуміла, що я хочу знов прийти. І це затягувало по-своєму і перша ніч, і перші моменти тоді, коли... Ну, прийшлося і ночувати на Майдані під гітарою, коли перші там 5-літрові бутлі чаю нам приносили, це так здавалося, але щось це таке. Але також щось там готувала на Майдані? Ні, це спочатку зробили якби зовсім чужі люди, а вже потім я почала це робити, тому що я розуміла, що це, ну,
насправді найменше, що я можу зробити для цих людей. Я вже знала дози, хто які п'є, тобто вже це було напівзакритими очима, але це було від щиро серця, це вже було настільки... Ну, вдень я працювала, вночі я робила бутерброди і каву, і чай, і це приносило мені задоволення. Ну, я не знаю, якщо сказати сучасною мовою, просто кайф від того, що ти робиш людині, даєш ту чашку чаю чи кави, бутерброд, і він йде щасливий далі там на вулицю, чи ти просто гріється в наметі. І ти не знаю, тоді було настільки був якийсь адреналін, така жага, якась хотілося. А тому що об'єдналися? Ну, що... дуже велика була така сила, яку важко пояснити, і просто ти робила це знову і знову. Ти не відчуваєш втоми, там, годину спавши, ти йдеш на роботу, потім йдеш знову ж таки на Майдан, і розумієш, що там є хлопці, яких я практично, ну, мало кого взагалі знала, але вони потребують підтримки, вони чекають, вони знали, ну, там, якби в нас була своя специфіка спілкування, але воно було, щось, поєднання було навіть в той момент, коли ми жили в обласній раді вже в приміщенні. Все одно, ну, вночі я з ними залишалася, і там був порядок. Насправді, ніхто з нас не хотів навіть в той час зробити щось погане. Ми хотіли, щоб... змінити була... країну. Ну, так. Але там був цей період, це був цей місяць, і всі, насправді, вже потім, коли це сталося, знали, що ми там живемо, нас була там, ну, спали по-різному на матрасах, я не знаю, але це було так цікаво дуже. Це запам'яталося, насправді, на все життя, і це такий... А дивись, Тань, а на якому етапі ти зрозуміла, що ти вже спроможна, власне, сама створити благодійний фонд? Ти його створила, це благодійний фонд «Подих надій нації». Ну... І чому така назва? Знову ж таки, вона... Ну, створила його не сама, це насправді вже відбулося, коли почалася, в той момент, коли вже відбувалися події на Сході, коли наші хлопці поїхали на Схід добровольцями з Хмельницького. Це, ті, з якими ти стояла на Майдані. Так, з якими ми були в громадській організації «Хмельниччина, самооборона і контроль», це ще було раніше, от, і вже потім після того склалися так обставини, що почалися розмови за те, що можливо би створити там фонд для того, щоб були якісь формальні документи, для того, щоб можна було в подальшому там продовжувати і далі іншу діяльність. Насправді ніхто не думав, що війна буде тривати так довго, тому, ну, якби там були багато в нас задумок, там, і допомагати дітям з ДЦП, там, з дітям, які мають проблеми з серцем, онкозахворювання, там, інші, і допомагати тим, хто того потребує. Ніхто не говорить там тільки там про маленькі, там, я не знаю, ну, ті, власне, ті напрямки, які робите, я назвала, там. Але зовсім багато дуже є людей, які потребують підтримки. Тобто тоді вже була така мова, саме тоді це насправді була задумка наша спільна з нашими, ну, з моїми друзями, колегами, які воювали на той момент, і які сказали: Таня, давай, треба робити, давай будемо робити. По суті, вибору як такого ми вирішили і вирішили це робити. Назву ми дуже довго вагалися з приводу назви. Тому що в нас є дуже багато благодійних фондів в Україні, угу. І дуже хотілося і в Хмельницькому, і в Хмельницькій області, і ми спочатку думали, там дуже різні назви, і добродії мали бути, і там дуже, ну, чому подих надії нації, ну, тому що насправді зараз наша країна відроджується, і вона, ну, на мою думку, отримує якийсь свій, ну, новий, нова сторінка, по-перше, нашої країни. Подих, тому що насправді, ну, дуже складно всім на сьогоднішній день і особливо нашим захисникам. Ну, і головне, надія завжди має жити в кожного в серці, в кожного в сім'ї. І завжди надія вмирає останньою. Ну, тобто, обов'язково надія на відродження. І нації, ну, наша нація має жити, і вона має процвітати. Ну, не знаю, ця назва дуже складна, насправді. Ми дуже, ну, я вже... Вона не складна, вона абсолютно зрозуміла. Для декого, можливо, і складна. Чому там? Хтось називає... там, я по-різному, там, навіть подих надії нації не всі ще досі називають так, але так воно є, так ми вирішили. А ти знаєш, я зараз от пригадала, як ми з тобою їздили, пам'ятаєш, до дідуся, якому 91 рік, так? Він робить такі маленькі архітектурні споруди власними руками, церкви. Вони досі ще є в наших хлопців, і вони їх дуже бережуть. Єдина проблема, що буває часто сиро, там, але так далі, вони завжди пам'ятають, що це робив дідуся, розповідала. Я зараз нашим глядачам просто хочу нагадати оцей епізод, власне, як ми з тобою туди приїхали, і що тобі казав дідусь. Давай подивимося.
передайте ці мої вироби, оберіг, як оберіг у армію нашим ребятам. О, хай вони там хоч цим задовольняються. Ці обереги їм будуть як захист від ворога, від окупанта. Хлопці завжди пам'ятають про таких людей, які їм допомагають також такими речами. Адже це також велика є допомога. Не забудьте освятити їх. Обов'язково освятимо. Звісно, жити хочеться. Почав це робити, і мені вже захотілося жити. Бо я щось людям роблю. Бажаю, щоб закінчилась війна, щоб не гибли наші люди там. Оце саме головне в мене таке. Зараз на душі. Знаєш, коли бачиш таких людей, от просто на очах сльози, тому що ти розумієш, що добрих і небайдужих людей насправді в Україні дуже багато. І, звичайно, тобі, як волонтерці, часто приходиться стикатися з людьми, які хочуть допомогти. Що от запам'яталося? Кого б ти хотіла згадати сьогодні? Є дуже багато людей, дуже безмежна кількість різносторонніх людей, які допомагають і фінансово, які... і моляться з наших захисників, хтось там плете сітки маскувальні, хтось плете терплі шкарпетки, хтось сушить сухі борщі, відправляє зовсім з інших навіть областей для наших захисників, хтось просто передає малюнки. Це дуже важливо, коли саме робляться діти. От цей момент, коли це робив там цей дідусь, перш за все, що йому 91 рік, там це дуже вражало завжди хлопців, коли діти. От дуже важливо і дуже велика вдячність нашим дітям з навчальних шкіл міста Хмельницького. Вони дуже велику кількість передають солодощів, кави, чаю, печива, цукерок, гарних малюнків, різних засобів гігієни. І для наших захисників велика вдячність кожній дитині, кожній матері і батькам тих діток, тому що саме завдяки батькам діти це змогли зробити. І тому це є велика підтримка, коли ти складаєш, перепаковуєш ці ящики і підписуєш їх, і говориш хлопцям, що це зібрали саме діти. Це дуже важливо і дуже дорогоцінно. Хлопці насправді, ці малюнки у себе в кишеньках. Вони їх зберігають по-різному. Хтось в касці, хтось в різних кишенях, хтось... біля себе, біля подушки, хтось просто, щоб ніхто не знав, десь там, де ніхто не знає, в тих потаємних місцях. І насправді хочу подякувати кожній людині, яка допомагає по-різному. І кожна 5-10 гривень, кожна там, я не знаю, кожен кілограм печива, цукерок на сьогоднішній день також важливий. Кожна тепла флісова кофта, кожна там противірусні ліки будь-які. За будь-яку допомогу і за будь-які відкликання тих небайдужих людей, які відкликаються на мої пости, на мої статті, на мої прохання. Просто буває, зустрічаю людей по вулиці, вони просто дякують, або діти вітаються, бо вони мене запам'ятали десь там. Я кожному дякую і вклоняюся низько за те, що вони небайдужі. У тебе сьогодні таке своєрідне обрання. Це так, тому що сьогодні, по-перше, День Збройних Сил, по-друге, сьогодні день, який пов'язаний із нами, волонтерами, і з військовими. Ну, я дуже насправді хотіла колись бути в армії. І... Ти хотіла бути в армії? Так, але, на жаль, в силу того, що я маю обмежені фізичні можливості, я, на жаль, не пішла служити в армію, але я покликала армію в своє життя. От я зараз живу з армією вже, живу армією, точніше. Тобто я сплю з армії, просинаюся з армії, тобто постійно з думками про військових і за військових, за їхні сім'ї, за їхніх дітей. І для мене дуже символічно і дуже важливо те, що я хоч щось можу зробити для них. Я постійно сама собі говорю про те, що я зробила мало. Мені завжди хочеться зробити більше. Так, ти знаєш, я взагалі по-доброму дивуюсь тобі, чому ти сказала, власне, вже про те, що ти для тих наших глядачів, які не знають, я підтверджу, що Таня дійсно є людиною з обмеженими фізичними можливостями. А от декілька буквально, дозволяєш мені, да, декілька буквально штрихів з твого життя. На сьогодні Тані 24 роки. Вона народилася у 7 місяців. Вагою 950 грамів.
І от з того малесенького немовлятки вона почала оце боротьба за своє життя, за своє здоров'я. І пішла вона взагалі в 3 роки, наскільки я знаю. Тобто до того взагалі дівчинка не ходила. Чому вона народилася з ДЦП і ще до того і поліміеліт. Угу. Та? І з цим вона живе і зараз. І вона живе з цим все життя, в неї були операції. І ти знаєш, я от просто пригадую першу зустріч з тобою. Я не знала, хто така Тетяна Юзепчук. Та мені сказали, прийде волонтерка. Це було рік чи півтори назад, десь так. От, і у нас мала бути з тобою там розмова. І бачу, йде дівчинка, кульгає, зусилля якісь однозначно придає для того, щоб дійсно просто йти. І я думаю, боже мій, це волонтерка. Це дівчинка, яка їздить в зону АТО. Це дівчинка, яка везе нашим воїнам, яка збирає, яка ходить на телебачення, до преси, яка ходить до благодійників. Тобто ти не просто сидиш за комп'ютером, що також дуже важливо. Це дуже важливо, коли йде інформація від таких от людей. А те, що ти спромоглася взагалі це робити. Тобто людина, яка сама потребує якоїсь певної допомоги. Я знаю, які у тебе бувають там і болі, і все. Вибач за таке, от, сьогодні, що я про це говорю, але я точно впевнена в тому, що люди мають про це знати. Був момент, коли я не любила абсолютно про це говорити, але рік тому, можливо, трошки менше, я написала пост особисто про себе, про свої фізичні проблеми, тоді, коли приїхав в Україну Нік Вуйчич. І тільки тоді, коли я подивилася цю передачу, не тільки тоді, я бачила про нього передачі і раніше, але в той момент, коли я передивилася, стосується кожного, у нас є така телепередача, програма. Я вирішила написати про себе на своїй, як публічній сторінці, про своє життя, про свій діагноз. І щоб це прочитали люди, які читають мене, читають мої пости, те, що я пишу, для того, щоб взяли, можливо, хтось, хто каже, що йому важко живеться, що складно, що життя в нас таке складне, жахливе і жорстоке, хоча воно дійсно не по-різному складається у кожного. Щоб, можливо, хтось, коли прочитає, що незважаючи ні на ці всі ситуації, я продовжую жити. Я дуже хочу, саме насправді моя діяльність спрямована на те, щоб людина брала приклад і робила так само для того, щоб не здаватися. Тому що в будь-якому випадку ніколи не можна здаватися. Який б діагноз тобі не ставили, що б не говорили, якби лікарі знали, ті, можливо, хтось десь бачить чи чує, то всі абсолютно дивуються. І я дуже довгий час не могла і не любила про це говорити. Але на сьогоднішній день про це потрібно говорити. Є в нас багато проєктів завдяки і журналістам, і різним людям, які говорять про людей з фізичними обмеженими можливостями. За це теж велика вдячність, тому що на сьогодні є проблема і з пандусами, знову ж таки, і з тим, як відносяться до людей з обмеженими можливостями. Тому що, я не кажу, в нас є дуже багато хороших і класних людей, але є дуже багато жорстоких і несправедливих людей, які вважають себе вищими тих, хто має фізично обмежені можливості. Тому ти це відчула на собі? Так? Я неодноразово це відчувала на собі. Звичайно, в нас в період цей, що відбувається війна, багато змінилося. І люди стали по-іншому відноситись. Тому що коли приїжджають скалічені бійці, які втрачають кінцівки, які скалічені психологічно, в яким важко, люди стали по-іншому відноситись. Люди стали більш добріші, доброзичливіші, більш такі чуйніші і щиріші до людей, які мають фізичні проблеми. Особливо людей, які на візках, особливо людей, які втрачають саме кінцівки. Є в нас такий така людина, яка втратила під дебальцем 2 ноги і 2 руки, це Вадим Свириденко, велика вдячність Вадиму. Він сьогодні допомагає, продовжує допомагати бійцям. Він зараз уповноважений президента саме по цих питаннях. Я, до речі, хочу привітати Вадима теж з святом. Він дуже заслуговує цього, тому що це людина. І він саме стикнувся з цим моментом, коли в загальному транспорті йому не раз сказали поступися місцем, і він зараз не їздить. Ти маєш на увазі раніше чи вже після того? Коли він вже був на протезах. Жах. Просто не видно. Звичайно. І мені дуже часто теж це говорять, коли ти сидиш в тролейбусі, в маршрутці, в автобусі. А що ти, не можеш встати, ви молоді, не встаєте. Я, звичайно, абсолютно не люблю, коли мене жаліють. Я терпіти цього не можу і не хочу.
Але бувають моменти, коли я кажу, коли ви не знаєте, не судіть. Тому що це є, ну, ми не можемо знати, що болить людини, що вона відчуває в цей момент. Чому вона сидить і чому місцем не поступається. Коли ми вимагаємо в неї встати. Тому, ну, завжди треба залишатися все-таки чуйними і небайдужими. Тому що коли ми тут показуємо свою небайдужість в якійсь ситуації, а тут починаємо вести себе зовсім по-іншому, там, з тими навіть тваринами на вулиці, в яких зараз там мороз, ти взагалі яких полюбляєш тварин дуже багато, до речі, ну, різних фотографій, де ти з собачками, кицями якимись. В мене живе, ну, тваринка, в мене киця є. А живеш ти в гуртожитку? Так, я живу в гуртожитку. От. Надіюсь, після того, що я сказала, що зі мною живе кіт, не виселить мене, ну, це вже так. Слухай, я знаю, що ти напередодні Дня волонтера їздила, ти ще дуже така соціально активна, крім того. Ти їздила до Києва, і там так, була фотовиставка. Їздила, так? Так, от в мене, бачите, в моїй колекції з'явився новий браслет, якби не війна, була фотовиставка, якби не яка війна присвячена нашим захисникам, яка завдяки нашим чудовим дівчатам і хлопцям зроблена, це волонтерська фотовиставка. Там 122 історії. Вона ще досі триває у Києві, вона так? Вона триває в Києві. З 3-го, мені здається, по 11 грудня. З 3-го по 11, і там ще буде, вона просто, зараз вона на Госпітальній 24А, хто хоче, може відвідати. Там можна дуже багато побачити, придбати браслети і отримати в подарунок цю книжку з цими історіями. Угу. Там, а це не пересувна виставка, можливо, потім планується якийсь по всій тур по Україні? Та? Планується. Ну, звичайно, потрібно, будемо шукати меценатів, от, але це взагалі з силами, от, якби небайдужих людей, саме і волонтерів, які допомагали, величезна кількість людей і величезна кількість історій подарували кожному учаснику цю книгу з браслетом. І блок був про загиблих бійців з нашої області, це був Олександр Кушнірук. Загиблий з 8-го полку спецпризначення, то подарували портрети намальовані хлопців, так? Так, наших загиблих хлопців. Також то дуже багато вражень було і від самої виставки, і навіть і в тих людей, ну, принаймні, з якими прийшлося навіть і вживу побачитися, тому що по Фейсбуку бачимося з багатьма. Дуже багато вражень, дуже велика вдячність тим дівчатам, тому що сутками вони робили готували. Це все, готувалися, дуже хвилювалися, але це було дуже гарно. Тань, у нас ефір вже просто завершується, і, знаєш, наостанок я би, ну, крім того, звичайно, ще подякувати тобі за небайдужість, за твою силу, за твою мужність, за те добро, яке ти робиш для України, тобто ти робиш для всіх. Але наостанок я б хотіла тобі поставити те саме запитання. Якби не війна, то Тетяна Єзипчук, де вона, хто вона? Навіть важко зараз сказати, тому що до війни я працювала в страховій компанії, я жила зовсім іншим життям. Війна змінила моє життя, моє оточення і моє відношення до... Війна багато втрат забрала. Війна навчила і до похорону відноситись по-іншому, і до болю, коли їдуть близькі люди воювати, відноситись до по-іншому. І вчитися сміятися крізь сльози. Тому, ну, перш за все, ну, я не знаю зараз навіть, як би це було, тому що важко передбачити. А мені здається, ти все одно була би волонтером. Ну, я завжди хотіла бути волонтером, тому що колись волонтери допомагали мені. Все. Ну, тому якби воно з'явилося. Дякую тобі, Тань, за участь у програмі. Дякую вам за запрошення. І дякую нашим глядачам. Ви дивились програму «Під абажуром». Знаєте, чомусь згадалося вислів Наполеона: якщо не будемо годувати власну армію, то незабаром будемо годувати чужу. Просто пам'ятаємо про це і не будьмо байдужими. Дякую всім, до побачення.